На телеканалі ТИСА-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди. Вітаю вас! У народі казали, якщо в лісі мало грибів, а багато жолудів, чекай суворої зими. Пропоную перевірити народні прикмети синоптичними передбаченнями. Отож, погляньмо на синоптичні прогнози для Закарпатського регіону на середу 26 вересня. На сам кінець нагадаємо вам про тих, кого варто привітати з іменинами. Отож, 26 вересня – день янголів Іллі, Леонтія та Юліана. А на часі прогноз погоди для міста Ужгорода. «26 вересня святкують Європейський день мов та Всесвітній день контрацепції, отож святкуйте на свій смак і розсуд. А ми перейдемо до синоптичних показників в гірських районах на 26 вересня». Таким буде 26 вересня в синоптичних прогнозах. Бажаю вам тільки гарної погоди як за вікном, так і вдома. До зустрічі!